У Палаці студентів тривають фінальні репетиції новорічних вистав. Заради епідемічної безпеки пішли на компроміс. Замість традиційних концертів організатори винайшли новий формат святкування – екскурсію будівлею. Тобто є екскурсовод, є група до 20 осіб. І ця група йде певним маршрутом по палацу, де в кожному кутку відбуваються різні цікаві речі. І, звичайно, хочеться подарувати це диво і не тільки дітям, а й дорослим. Тому що в певних умовах, мені здається, що дорослі прагнуть до дива більше, ніж діти, тому що життя таке в нас трішечки напружене. Зніматимуть цю напругу творчі колективи палацу – театрали, танцюристи, вокалісти і циркачі. На гостей чекатимуть близько 10 локацій. Перша – у холі. Тут їх зустрічатимуть колядкою вихованці з народної студії сучасного вокалу «Мрія». Одна з вокалісток, третьокурсниця Світлана, навчається на журналістиці. Відвідувати студію почала майже одразу зі вступу до вишу, каже. Все встигає, бо графіки занять вдало співпадають. Це перш за все дати людям надію, що не все так у нас погано. Як то кажуть, новий рік ніхто не відміняв, тому все одно якийсь настрій свята повинен бути. Це якась моральна підтримка, скажімо так. Палац є першою кам'яною будівлею Дніпра, тодішнього Катеринослава, яку князь Потьомкін звів спеціально для Катерини Великої. Танцювальний колектив «Ляві» вирішив оживити цей фрагмент історії. Тому для танцю обрали минует, дуже популярний у 18 столітті. Сама імператриця полюбляла танцювати його на балах. Про манери, про грацію, яку дівчата показували своїм кавалерам. І кавалери також показували своїм дівчатам. Тобто це така взаємодія в танці була. Монархиня жодного разу не відвідала палац, але дух часів імперської розкоші та величі, схожих на казку, досі відчутні. І цим варто ділитися, каже директорка закладу. До свята оновили експозицію історичних документів, серед яких є книга 1949 року. В ній світлини та плани реконструкції палацу. До речі, про казки. Це видання особисто охороняє Червона королева. Вона дуже цікава, вона історична, і саме головне, вона містить ті факти, які допоможуть нам відновити палац і зробити реконструкцію нашого палацу студентів. Голову геть! Якщо глядачу вдалося зберегти голову на шиї, то він уповні зможе насолодитися іншою казкою – «Білосніжка і сім гномів» від циркової студії «Радуга». Танок називається гра з хула-хупами. Юні артисти переробили його на новорічний лад. Танцюристи справді малі, але завзяті. Чотирирічна Поліна грає одного з гномів. Я почала вступати, коли мені було 2 роки. І тепер я не маю. Малечі в усьому допомагає Білосніжка, яка у вільний час вчиться на логіста в університеті залізничного транспорту імені Лазаряна. У нас така як особливий зв'язок. Ми як сім'я у колективі, і тому все дається дуже легко. Тобто розумів з напівслова один одного. Ну і звісно, під завісу свята в палац має завітати Дід Мороз. Він ледь встиг на цю репетицію, та в новорічну ніч все пройде за планом, запевняє новорічний гарант. Власне, як і весь наступний рік, буде спокійним і щасливим. Як відлига після цього року, щоб всі були щасливі в новому році. Кажете, відлига не розтанете? Ні, я зроблю так, щоб новий рік був для всіх щасливим і не розтану. А сніг? Обіцяєте? Так, на новий рік буде сніг, обіцяю. Що ж, з Діда Мороза ми потім спитаємо, якщо він збрехав. Крім нього, світлими прогнозами на прийдешній рік поділився його східний символ – бичок. Тому що бик – це сила, впевненість, здоров'я. Ну, сподіваюсь, пройде цей карантин, ми переможемо хворобу і буде все добре. Офіційно ці казкові екскурсії починаються 17 грудня і триватимуть до 25 грудня щовечора. Дізнатися точний розклад і їхню вартість можна на офіційних інтернет-ресурсах палацу та Національного університету. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.